З 1 січня вступив у дію закон про екстрену медичну допомогу. З цього приводу у жителів Калущини виникає багато запитань. Як саме працюватиме станція швидкої невідкладної допомоги в рамках дії цього закону, з'ясовували і наші кореспонденти. Питання роботи станції швидкої та невідкладної допомоги відповідно до дії нового закону стало актуальним на сьогоднішній день і викликає певний ажіотаж серед мешканців міста Калуша та району. Чи не внесені певні корективи у роботі швидкої? Чи роз'єднається вона на невідкладну і екстрену медичну допомогу? Ці та багато інших питань хвилюють людей, прокоментував ситуацію заступник міського голови Василь Турчин. З 1 січня вступив в силу закон України про екстрену медичну допомогу. Відповідні були на виконання даного закону відповідні доручення, що стосується Міністерства охорони здоров'я, так само обласної влади на рівні області, на рівні обласного управління охорони здоров'я було видано окреме доручення голови обласної державної адміністрації. На виконання цих всіх документів у нас у місті Калуші відбула сесія міської ради, також потім була сесія і районної ради, де прийняті відповідні зміни, що стосуються тільки підпорядкованості станції швидкої невідкладної допомоги і пункту швидкої невідкладної допомоги в селищі Войнилів. Адже до 2013 року пункт був в складі районної лікарні, а станція швидкої невідкладної допомоги була окремою юридичною особою в складі центральної районної лікарні. З 1 січня даний пункт, Войнилівський пункт, підпорядкований станції швидкої невідкладної допомоги. І це є одна юридична особа, яка фінансується на сьогоднішній день з міського бюджету, але на утримання цієї станції швидкої невідкладної допомоги ми зараз з 2013 року отримуємо субвенцію з обласного бюджету. Що стосується самої субвенції, розміру самої субвенції, її розмір на 2013 рік складає 7 мільйонів 443,1 тисяч гривень. Це на все утримання повністю станції швидкої невідкладної медичної допомоги в місті Калуші для забезпечення роботи. Як зазначив Василь Турчин, минулого року фактичні видатки без капітальних вкладень на утримання станції швидкої допомоги складали 8,4 мільйона гривень. Порівняно із субвенціями, які виділили на 2013 рік, виходить недофінансування з різницею у 1 мільйон гривень. Ми були в області на захист проєкту бюджету, на раді заступника голови обласної державної адміністрації Ігоря Теодоровича Зварича, піднімали дане питання. Дане питання, після того були ряд документів, що при перегляді бюджетів будуть виділятись кошти, додаткові кошти на утримання станцій швидких невідкладних допомог на рівні області. Що стосується саме міського бюджету, ми зараз вийдемо з пропозицією на сесію міської ради щодо додаткових коштів на, зокрема, в частині паливомастильних матеріалів. Субвенція дійсно поступає з області вчасно. Вона розбита, так 7,4 мільйона, розбита рівномірно на 12 місяців. Нам на місяць попадає 620 тисяч. На сьогоднішній день субвенція отримана в повній мірі, але хотів би сказати, що вона не забезпечує в повній мірі потребу в заробітній платі, енергоносіях і найголовніше для роботи станції, для безперебійної роботи швидкої невідкладної медичної допомоги, це є забезпечення паливомастильними матеріалами, а також в зв'язку з тим, що зношеність техніки вже є досить високою, є велика потреба в запчастинах для ремонту автотранспорту, що знаходиться у підпорядкуванні станції швидкої невідкладної медичної допомоги. Тому ми будемо виходити з пропозицією, щоб додаткові кошти виділити хоча б на паливомастильні матеріали і на запчастини для автотранспорту, що знаходиться на утриманні на балансі станції. Щодо роз'єднання на невідкладну та екстрену медичну допомогу у Калуші жодних дій не проводилося. Як запевнив головний лікар станції швидкої та невідкладної допомоги Василь Романюк, вони працюють у звичному руслі, як завжди обслуговують мешканців міста та району. Станція швидкої та невідкладної медичної допомоги з 1 січня вступила до праці якби при умовах з виходом закону про службу екстреної медичної допомоги. Що змінилося в нашій роботі? Працюємо з тим самим персоналом медичним на тих самих машинах. Нам поставили норматив тепер у зв'язку із тим законом 10 хвилин доїзд у місто і 20 хвилин у сільську місцевість.
Ну, в зв'язку ще нашої географії Калуського району, який має радіус обслуговування приблизно 25-30 кілометрів, ми би при якісних дорогах, ми би ще і змогли це виконувати, оцей норматив. Ну, але тепер зима ожеледиться, плюс стан доріг, який не дозволяє виконати оцей доїзд в сільську місцевість, це нам явно мішає. Ну, але стараємося виконувати, стараємося виїжджати якнайшвидше, і по мірі можливості обслуговувати виклики.